Чи помічали ви, що людство сповнене протиріч? З точки зору історії, банально говорити про оманливість ідеалів, про неправду будь-якої пропаганди, про маніпуляцію населенням будь-якої влади та релігії, про лицемірність будь-якої війни та двоякість революції. Це банально, бо кожен знає історію і має це розуміти. Але чомусь у своєму поточному житті ми забуваємо, що все це минуче, а важливі лише життя, свідомість та все це. Сиділи на одному місці, поки сонце сідає, ходімо туди, де небо більш чисте. Чи ти бачила зорі за містом? Чи ти був для всесвіту свідком? Знаєш, там, де небо більш чисте, можна згадати, хто ми та звідки. Що інші світи, коли поряд ти? Все небо в тобі, кожен дюйм твого тіла, це ті ж самі зірки. Зберігаємо тишу, без війни не отримаєш миру. Жертва як міра, виміру віри. Здатність кохати як остання надія, і дружба не викликає довіри. Що інші світи, коли поряд ти? Все небо в тобі, кожен дюйм твого тіла, це ті ж самі зірки. Чи ти бачила зорі за містом, і, до речі, без Бога небо більш чисте.